Відкриття серії вуличних малюнків Івано-Франківську розпочалося ще декілька тижнів тому, розповідає секретар міської ради Оксана Савчук. Їхня тематика – здоровий спосіб життя та гармонія з природою. Ідея створення малюнку по вулиці Стуса, 17, виникла не просто так. Зовсім поруч знаходиться дитячий садок. Сьогодні відкриваємо дуже таку пізнавальну, красиву, кольорову стіну в дворі на вулиці Стуса. Я думаю, що це буде ще одна стіна, в яких в нас в місті Івано-Франківську вже більше 8, які ми стартували з таким проектом, яка буде прикрашати цей двір і водночас надихати нас на правильний спосіб життя. На створення муралу пішло 2 тижні. Його мета – привернути увагу до теми здорового способу життя, каже співавторка малюнку Соломія Баюрчак. Насамперед це стосується дітей та молоді. Що вони звертатимуть увагу на цю стінку, подивляться, що там, про що там роздумується дівчинка, яка катається на велосипеді, там розмірковує, як їй провести свій вільний час в поході, можливо. Можливо, вони теж візьмуть приклад з неї, і це буде корисно для них, і вони навчаться себе правильно вести. І хотілося б передати це більш якійсь такій мультиплікаційній формі, тому що це доступно для них буде. Присутнім на відкритті вихованцям дитячого садка стріт-арт сподобався. Мені сподобалося, як дівчинка катається на велосипеді, вона займається спортом. Я віджимаюся, роблю шпагати. Мені ця картина сподобалась, то вона гайна. Наступний мурал в мікрорайоні Каскад планують відкрити вже за 2 тижні. Роман Стельмах, Олег Рудак, телерадіокомпанія «Раї».